Остання ніч в Хмельницькому минула більш-менш спокійно, тож маєте час не вживати екстрених заходів, а зайнятися підготовкою до зими. Як іде цей процес? Власне, з моменту останнього нашого з вами спілкування ситуація суттєво покращилася. Відновлювані роботи на об'єктах енергопостачання тривають. Частину живлення ми вже заживили. Фактично у нас, дякувати Богу, і нашим енергетикам, комунальникам, ремонтникам немає наразі аварійних відключень. Хоча з понеділка застосовуються погодинні відключення споживачів. Вже графіки розроблені, вони відповідно є на сайтах Хмельницького обленерго і в публічній площині. Це 4 черги і відключення не більше 4 годин. Зважаючи на поступове постійне відновлення об'єктів енергоінфраструктури, сподіваюся, що і по годині графіки теж застосовуватись не будуть. Ми вже фактично запустили роботу електротранспорту, 75% від складу рухомого тролейбусів у нас зараз на маршрутах працює. Поки не плануємо більше, тому що теж треба економити на споживанні транспортом, і завдячуючи тому, що 75% їздить, плюс автобуси, плюс середній габарит, ми витягуємо і в нас немає транспортних проблем. У нас забезпечення роботи каналізаційного господарства, водопостачання. В нас є подача тепла для дитячих садочків і лікарень. І анонсую, що ми хочемо з п'ятниці вже подавати тепло для осель хмельничан. Це буде вечірня і нічна подача. Ми поки не будемо виходити на цілодобову, тому що погода тішить. І наступний тиждень теж, в принципі, буде хороша погода. І навіть ми вже 2 дні тому запустили частково, щоправда, зовнішнє освітлення з метою безпеки хмельничан, тому що, на жаль, коли виключалося повністю, було і ДТП, були збиті пішоходи, ну, але вже в аварійному режимі, точніше, в нічному режимі, це коли один ліхтар через 3, вже зовнішнє освітлення в Хмельницькому працює. Працюємо, відновлюємось, готуємось до складніших часів, взагалі готуємось навіть до варіанту, коли місто залишається без електрики, без тепла, без газу. І ми в цих умовах готуємо і мобільні, і стаціонарні пункти обігріву, ночівлі, де буде світло на генераторах, де буде тепло на твердопаливних котлах, і де буде вода, підвозна вода на водовозках, ну і де буде можливість приготувати їжу. І такі пункти, за попередніми нашими підрахунками, один зможе прийняти близько 2-2,5 тисяч людей. Це вже така крайня ситуація, але і до неї ми готуємось, тому що розуміємо, що воюємо з державою-терористом, і вона буде продовжувати бити по комунальній енергетичній інфраструктурі і в майбутньому. І тому ми маємо бути готові до всього. Так само готуємо людей. Ну, дуже важливо, аби люди були психологічно готові і розуміли, що війна – це випробування для кожного. І коли ми кажемо, що перемога залежить від кожного, то тепер кожен має показати свій внесок на своєму фронті для нашої перемоги. Впевнений, що зиму пройдемо достойно, впораємось і обов'язково цю нечість переможемо.